вулиця Тараса Шевченка в селі Красіїв. На цих кадрах видно, як вода текла вулицею. Вона затопила двори жителів та їхні городи. Вся вода зібралася з цих горбів, не вміщалася. І от, бачите, рівень був вищий навіть забору. Поламало забор і вся вода пішла до ріки. Це була водостічна канава колись, бачите, тут труба була водостічна, але з часом замолилося і вся вода не вміщалася. І це з лісів, це все з горбів, бо тут дощу майже не було. Річка аж там внизу. Там, ну якраз до річки і все несло. Ганна Білоус каже, вода знесла всі насадження. Була картопля, городина, морква, буряк, цибуля, часник, помідори, розсади ми накупляли, все, що ми, як то кажуть, що ми вкладали цілу весну, це все нам забрало і все змило. Це подвір'я місцевого жителя Степана Батуга. Через грозу в чоловіка загинули 9 курей та 4 кролів, 1 рій бджіл. Вода поламала 9 дерев, затекла в підвал та знесла огорожу. Цей прольот був металевий, а там той самий прольот за великий був цегли, мурований на цементному розчині. То от бетон шириною ми маємо до 40 см розламало в трьох місцях. Наскільки вода сильна. Вона оцей, напевно, бетон спас, що літню кухню нічого не понесло. Місцевий житель Василь Грона веде нас на своє подвір'я. Огорожу повалило, три підвали затопило. Цей фундамент 30 сантиметрів товщина, цементний фундамент. На двоє така сила потоку води була, що на двоє розкололо і подало туди. Треба все розбивати і робити наново. Чоловік показує затоплений підвал. Все було залито, так і там. О, я ще 65 років, я ще такого не бачив тут у нас. А так зараз виглядає город Василя Грони. Що по можливості, то ми випустили воду. Так, ні викачати, так, прокопали, в трьох місцях прокопали і випускали. І морква, і огірки, і капуста. Ну, все, яке необхідне для господарства. За допомогою двох одиниць техніки, які надали місцеві аграрії, жителі села очищують вулицю Тараса Шевченка від сміття та болота. Підраховує збитки комісія, яку створили на сьогоднішній сесії сільської ради. У ній 5 осіб – 3 депутатів, секретар і голова сільської ради. Сьогодні зібрали термінову сесію позачергову в зв'язку з стихійним лихом. Будемо ходити, описувати збитки. Ліквідовуємо зараз, ми ще поки що своїми силами. Приблизно, якщо цю територію ми вчора так дивилися, оглядали, бо ми вчора ще обійшли, то оглядали десь до 10, ну, 7 гектарів це є точно підтоплено. Також у село приїхав голова Монастириської райдержадміністрації Степан Бойко. Комісії працюють з Держслужба, беруть аналізи води, керівників, де треба, викачують теж надзвичайники. Вони працювали цілу ніч і далі працюють, викачують воду де в сусідньому селі, село Гранітне. Ми не бачимо тут аж такого, є одна ситуація, там ми сказали, що де місток такий, то мають поправити наше управління капітального будівництва. Мають прийти, оцінити і десь зробити ремонт. Комісія сільської ради оглядала двори та городи, які затопило близько 3 годин. 20 дворів з городами постраждали. Приблизно в городах, якщо взяти це, до 10 гектарів всього городів. Десь, може, 6 гектарів картоплі, 4 гектари кукурудзи, так як ми, це, може, так, це ще попередні результати, які ми можемо сказати. Збитки, ну я не можу зараз вам сказати збитки, тому що це ще будемо підраховувати, скільки і чого. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.